Карантин внес свои коррективы и в мир кино. 11-й Одесский международный кинофестиваль в этом году пройдет в онлайн-формате с 25 сентября по 3 октября. Продюсер феста Юлия Синькевич в интервью репортеру рассказала об изменениях формата и каким образом эпидемия повлияла на киноиндустрию в целом. По словам куратора марафона, фильмы можно будет просматривать на специальной платформе, которую разрабатывают для фестиваля в условиях карантина. Но, несмотря на ограничения, культурное событие приняло к показу и участию более 1000 кинокартин. В этом году ожидается рекордное количество представителей украинской и мировой киноиндустрии в дистанционном формате. Фестиваль в форматі онлайн – це максимальна кількість інтерактиву. Фільми будуть знаходитись на нашій платформі, яку ми спеціально розробляємо для проведення Одеського кінофестивалю в обмежений термін часу. Також буде організовано зустрічі з творчими групами, обов'язково будуть майстер-класи, обов'язково будуть інтерактив між глядачами, організаторами та максимально наближена, наскільки, звісно, це можливо, атмосфера Одеського міжнародного кінофестивалю. В тому числі ми і проведемо нашу традиційну програму «Film Industry Office», де будуть представлені українські кінопроекти для, власне, міжнародних кінопрофесіоналів. Дійсно, креативні індустрії, сфера культури постраждали від пандемії, як і зазвичай від будь-яких криз найбільше, тому що це не вважається предметом першої необхідності, це не вважається таким, без чого люди не можуть жити, тому ми не є виключенням. Наразі зачинені кінотеатри, зупинені зйомки, знімальний процес лише зараз можна трохи відновити в дуже такому скороченому вигляді, відмінені або перенесені кінофестивалі, кінофоруми. Багато що зупинилось насправді, обмежене пересування між країнами, між містами так само. І, звісно, це стосується і економічного фактору, тобто бюджети на, власне, культурні події, вони зазнали сильних скорочень. Международная киноиндустрия тоже пострадала. Каннский фестиваль в этом году не состоится, причем ни в реальном, ни в виртуальном мире. Фильмы из его программы можно будет увидеть только на осенних кинофестивалях.